університетська спільнота. З вами новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Минулий тиждень був насичений та продуктивний. Давайте разом пригадаємо його. В університеті відбулося розширене засідання вченої ради. 26 лютого у приміщенні культурно-просвітницького центру відбулося розширене засідання вищого колегіального органу університету. Окрім членів вченої ради, на засіданні були присутні начальники структурних підрозділів та їх заступники, професори, ад'юнкти, докторанти, курсанти і студенти та представники інших категорій великої університетської громади. На початку засідання ректор університету професор Мирослав Коваль урочисто вручив дипломи докторів технічних наук Ростиславу Ткачуку та Василю Карабину, а також атестати доцентів Ользі Смотер та Андрію Івануці. Медаллю «За 15 років сумлінної служби» було нагороджено Олега Андрусейка та Михайла Шпікулу. Перша частина розширеного засідання Ради була присвячена звіту ректора університету професора Мирослава Коваля. У другій частині засідання вчена Рада затвердила кандидатури курсантів для виплати підвищених посадових окладів, ухвалили нові редакції положення про науково-технічну раду ЛДУ БЖД та положення про Раду курсантського та студентського самоврядування. Завершуючи засідання, Мирослав Стефанович подякував усім за активне обговорення та побажав присутнім натхнення не зупинятись на досягнутих наукових та освітянських здобутках. До нашого університету завітала делегація з Німеччини. 27 лютого до Львівського державного університету безпеки і життєдіяльності прибула делегація Німецького товариства міжнародного співробітництва, яку очолив директор проєкту Крістіан Пошман. У ході офіційної зустрічі з ректором професором Мирославом Ковалем гості ознайомились з навчальною матеріально-технічною базою університету та обговорили перспективи міжнародної співпраці. Метою візиту стало вивчення досвіду ЛДУ БЖД з навчання, підготовки добровольців пожежних для об'єднання територіальних громад та зміцнення міжнародної співпраці. Стоїть Майдан плече в плече. І разом з ним ридає Україна. В університеті відбувся реквієм до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. 27 лютого у Центрі культури та мистецтв університету відбувся мистецький реквієм до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні. Актори-аматори першого курсу Навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки презентували глядачу картини з днів Євромайдану. Слід зазначити, що для юнаків та дівчат це перший досвід великої сцени. Острота та болючість тематики заходу перенесла усіх присутніх у той час, коли мирна акція протесту закінчилась кровопролиттям. На захід завітали керівництво університету, науково-педагогічні працівники інституту, курсанти та студенти. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності проходять навчання військовослужбовці з Національної гвардії України. 27 лютого на базі Інституту післядипломної освіти університету відбулось навчання та перевірка знань з питань пожежної безпеки військовослужбовців та службовців Західного територіального управління Національної гвардії України. В ході навчання слухачі опанували теоретичні знання щодо вимог з облаштування військових об'єктів, вимог нормативних документів з цього питання, здобули практичні навики з користування первинними засобами пожежогасіння. Також провели практичне заняття на психолотренувальному полігоні у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. А в сучасній лабораторії ознайомились із автоматизованими системами виявлення та оповіщення про пожежу та системами протипожежного захисту будівель та споруд. Безпеки життєдіяльності відбувся перший етап всеукраїнської студентської олімпіади зі спеціальності транспортні технології. Науково-педагогічні працівники кафедри експлуатації транспортних засобів та пожежно-рятувальної техніки Андрій Гаврилюк та Володимир Товарянський провели перший етап всеукраїнської студентської олімпіади зі спеціальності транспортні технології. Переможці олімпіади представлятимуть університет на другому етапі, який відбудеться у Національному університеті міського господарства імені Бекетова. Я на гору круту кремяную, буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать.
видатною постаттю в українській літературі була Лариса Петрівна Косач, більш відома як Леся Українка. У будинку Косачів часто збиралися письменники, художники та музиканти. Вони влаштовували художні вечори та домашні концерти. На свій вік це геніальна жінка. У кожному її слові я бачив глибоке розуміння освіти, поезії та людського життя. Саме так казав Михайло Павлик про Лесю Українку. Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувати думки веселі і сумні. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веснянкою моя надія грала, далеко линув думок легких рій. Літературна праця Лесі Українки відкрила українським читачам нові вершини в поезії. Вона по праву вважається однією з найталановитіших українських письменниць. Її вірші надають людям надію та дають сили на нові звершення. Наразі це всі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступному випуску.